Треба нахилитися. Народна притча. Ішли двоє подорожніх та побачили на дорозі підкову. Один каже: «Давай піднімемо цю підкову, продамо ковалеві і щось за ці гроші купимо». «Буду я по степі діймати», – відказав другий і штовхнув підкову ногою. А той перший підняв підкову. Прийшли до коваля, він і продав її. Купив собі за гроші черешень, іде й непомітно кидає на дорогу по одній ягоді. А той другий подорожній відчув раптом великий голод і став підбирати ті черешні з дороги та їсти. Коли не стало черешень, той перший і питає в другого: «Скільки разів ти нахилився по тій черешні?» «Не знаю, разів може за 300». «Бачиш, не хотів ти один раз за підковою нагнутися, то мусив 300 разів поклонитися».